В Італії в регіоні Тоскана палають ліси. Понад 700 жителів евакуювали. У Пізі закрили аеропорт. Багато туристів виїжджають з регіону на авто. На боротьбу з вогнем спорядили 180 пожежних бригад і 30 одиниць спецтехніки. Рятувальникам заважає сильний вітер. Зайнялося в понеділок увечері на схилах гір. Місцева влада підозрює, що це був підпал.